Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТІВІ об'єктивно про найактуальніші події регіону 9 грудня четверга. Сьогодні у випуску. Монета номіналом у 5 гривень, де зображено символи Сумщини, від сьогодні в обігу. Бонні і Клайд по-сумськи. Колишні подружжя знову об'єдналися, аби пограбувати магазин. За рік у Сумах можуть з'явитися велодоріжки. На їх облаштування місто планує залучити державні кошти. Сумщина у документах, фотографіях та речах. В обласному краєзнавчому музеї відкрилася виставка, присвячена 75-річчю Сумської області. Її підготували працівники музею та Державного обласного архіву. Організатори виставки зібрали найцікавіші матеріали, які розповідають про історію Сумської області як окремої адміністративної одиниці. Це численні документи і фотографії. До того ж, окремі історичні сторінки краю розкриваються через його мешканців, які своєю наполегливою працею створювали ту Сумщину, яку ми сьогодні знаємо. Для історії 75 років – це не дуже великий проміжок часу, але це значна дата в долях людей. І ви знаєте, центральною темою нашої експозиції, крім унікальних матеріалів, власне кажучи, про становлення області, є матеріали про людей, людей праці, перш за все. Тих людей, які своєю творчою працею, з витягою, талантом формували економічний потенціал, інтелектуальний потенціал, культурний потенціал краю. Серед документів, які надав обласний архів, є такі, що розкривають донедавна маловідомі факти про створення регіону. Це постанова Верховної Ради Центрального комітету КПБУ України, доповіді, довідки, статистичні дані про чисельність населення, кількість радгоспів, колгоспів, земельні угіддя, які увійшли до складу новоствореної області. На виставку завітали і перші особи регіону. Зізнаються, отримали додатковий стимул та натхнення розвивати область. І сподівається, що через багато років досягнення сучасників будуть викликати такі ж позитивні емоції у нащадків. Як будувалася Сумщина і місто Суми? Були критерії, будувалися заводи, будувалися дитячі садки, школи завдяки людям в першу чергу, завдяки любові до рідного краю розвивалася наша Сумщина. Я впевнений в тому, що через 10 років Сумщина дійсно буде одною з основних областей України. І ми, як пишалися нашими предками, як пишалися ми тими видатними людьми і особистостями, які народились на території області, будемо пишатися нашими співвітчизниками, нашими громадянами, які в цей час творять спільну історію. Виставка у краєзнавчому музеї буде відкрита для всіх бажаючих протягом кількох місяців. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТІВІ. Монета номіналом у 5 гривень, де зображено символи Сумщини, від сьогоднішнього дня в обігу. Пам'ятний грошовий знак – подарунок до ювілею області від Національного банку України. Обмежений тираж – справжня знахідка для колекціонерів. Пам'ятні 5 гривень Нацбанк випустив з нагоди ювілейної дати – Сумщині 75. Нумізмати мають змогу придбати грошовий знак за 25 гривень і навіть витратити в разі необхідності. Пам'ятна монета, посвящена 75-літтю, є дійсно платіжним средством. І, значить, в будь-якому місці вона приймається як платіжне средство для платежа. На реверсі монети – герб області і рік її створення. На аверсі, що в народі називають решткою – символи Сумщини. На якій може бути ще символіше, ніж символ, ніж альтанка, напевно, немає. Ну і Спаса Преображенський, як така окраса центральної нашої, таке лобне місце. Місто Суми, так, його історію, тоді ж, коли було фортеця і так далі, воно було на горбі, на пагорбі. І найвищі були вулиці, от, і центральні вулиці Соборна і Воскресенська. І Собор завжди був домінантою. У минулому році Нацбанк ввів в обіг 42 види пам'ятних монет. Цього року до них додасться сумська. 20 тисяч садкових п'ятірок вже незабаром розлетяться Україною. Ярослава Тюбка, Віталій Старостенко, АТІВІ.
Бонні і Клайд по-сумськи. Колишнє подружжя знову об'єдналося, аби пограбувати магазин. Однак від самого початку усе пішло не так, як планувала родина. Колишня дружина мала завдання відволікати увагу продавця питаннями про товар. Дівушка, а покажіть мені АТ, розкажіть, скільки там чого, розкажіть мені состава, скільки там спирту, скільки там алкоголя. І починаю розказувати. Так оборачуюсь, я бачу, чоловік на колінах перед касою стоїть і каса відкрита, і він ковиряється в касі. Побачивши, що його викрили, чоловік кинувся до виходу, встигши прихопити лише 100 гривень. Його дружина вибігла слідом. Наздогнати кримінальний тандем продавці не змогли. Тож на допомогу прибули правоохоронці. Для пошуку підозрюваних по гарячим слідам ми взяли продавця на борт. І на ближайшій вулиці нами була виявлена дівчинка, на яку казала продавець. Опинившись у міліцейському авто, молода жінка жодним чином не згадувала про злочин. Натомість намагалася пояснити свою дивну поведінку. Їхала машина мимо мене, почала різко останавливатися, повибігали з автоматами, я злякалась, побігла, вони мене догнали і посадили в машину. На питання, чому була такою перебірливою при звичайному виборі алкогольних напоїв, навела вагомі, на її думку, аргументи. Хотіла купити слабоалколку, але нічого не вибрала. Чому? Не було того, що мені хотілося. Я перепробувала половину, вже хочеться чогось нового. Попри стійкість дружини, вже за 2 дні був затриманий головний фігурант справи. За грабіж чоловікові загрожує до 6 років позбавлення волі. Навряд чи уникне кримінальної відповідальності і його вірна супутниця. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України Сумської області АТВ. За рік у Сумах можуть з'явитися велодоріжки. На їх облаштування місто планує залучити державні кошти. Усе завдяки участі в національному конкурсі проєктів. Далі докладніше. З метою впорядкування велосипедного руху 2 роки тому міська рада ухвалила програму «Два колеса». На її основі було розроблено проєкт «Велокультурі бути». Саме його і збираються презентувати у Києві. У разі, якщо ініціативу Сум підтримують столичні урядовці, вже за рік пересування містом стане безпечнішим. Двоколісним обіцяють зелене світло по вулицях Черепіна та Дем'яна Коротченка. Уздовж першої планують збудувати трасу, на дорожнє покриття іншої нанесуть відповідну розмітку. Дорожка вдоль вулиці імені Тимофія Черепіна повинна бути обособлена від проїжджої частини і проходити по тротуарам. Ця дорожка по вулиці Тимофія Черепіна буде двостороння. Тобто ширина її буде 2,2 метра для движення велосипедів як в одну сторону, так і в другу. Ще один маршрут по Дем'яна Коротченка. Він планується нанесення лінії на проїжджу частину. Як ви знаєте, це об'їзна дорога. Движення там не дуже оживлене. За словами Сергія Малюка, фінансові зобов'язання з облаштування доріжок міська влада розділить із державою. Остання бере на себе більшу частину витрат – 70% від загального кошторису. В случае, если в 2014 году депутаты поддержат дорожку по проспекту Михаила Лушпы, то есть я имею в виду финансовую составляющую, тогда мы будем в 2015 году иметь полностью, скажем так, охваченный велодорожками район, 9-12 микрорайон, представьте себе, от Харьковской до Черепина. Завдяки таким мірам, переконані депутати, вдасться запобігти нещасним випадкам і травмуванню на дорогах. Адже у ДТП по всьому світові щороку гине більше 1 мільйона чоловік, половина з них – пішоходи та велосипедисти. Анна Світлична, Віталій Старостенко, АТВ. Зимову погоду обіцяють синоптики. Вже найближчими днями стовпчик термометру почне падати. Низку запобіжних заходів вже готує обласна влада. Весняні дощі зміняться на заметілі. За попередженнями синоптиків, найближчим часом слід очікувати поступового зниження температури. Вже 13 січня поточного року, вже десь до 18 січня вона досягне мінус 10 градусів по Цельсію. Нібито нічого дивного для наших широт немає, але статистика обморожень свідчить про те, що починаючи з листопада 2013 року по теперішній час на території Сумської області від обморожень
та переохолоджень потерпіло 19 осіб. Четверо з них, як на жаль, загинуло. А тому до негоди готуються заздалегідь. По області вже розгортають пункти обігріву для безхатченків. На цю годину в мене все. Залишайтесь з каналом АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А вже за мить для вас прогноз погоди від моєї колеги Яніни Стоян. До зустрічі!